Тебе улюбленим сином твоїм, і дух
Господи, нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері Христодіви Марії, чесного славного пророка, притечі Хрестителя Господнього Іоанна, святителя ося нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинопольського, святого апостола Андрія Первозваного, основоположника Христової Церкви у Київській Русі, святого архістратига Божого Михаїла Всьонебесного Воїнства і всіх святих на землі українських прославлених і всіх святих. Боже благословення на кожного з них, на кожного хлопця, дівчину, які перебувають там на передових позиціях. Нехай їм засвітить сонечко ясної любові, сонечко братньої любові, щоб вони зрозуміли, що ми їх любимо, поважаємо і цінуємо кожного. Кожний воїн, який пішов туди, він не пішов просто так. Він пішов з великою любов'ю, в першу чергу до своєї сім'ї, до свого народу і до своєї країни. Тому шануємо їх, пам'ятаємо кожного з них як свого рідного, бо чужих дітей і чужих батьків не може бути. Особливо сьогодні, коли йде війна. Закликаю на всіх Боже благословення. Нехай Господь дарує нам сили і здоров'я витримати це все і здобути якнайшвидшу перемогу. Як ми знаємо, що спільна сьогодні мрія. Всі, які сідають за святкові стілки, у них одна, щирих українців, спільна мрія – це перемога і якнайшвидша над нашим ворогом. Тому закликаю на всіх Боже благословення, нехай Господь свою благодатью спасає усіх нас нині, і по всім час, і на віки віків. Амінь. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Вітаю, браті і сестри, всіх також наших. Вітаю всіх наших парафіян, всіх братів і сестер, які прийшли на цю величну радість сьогодні із днем і святом Богоявлення Господнього. Нехай Господь